Законопроєкт про цивільні партнерства зареєстрували в Верховній Раді України у березні цього року. Втім, дискусії на дану тему точаться в Україні уже кілька років. Цивільне партнерство – це договір, що дозволить людям оформити статус близьких родичів. Завдяки такій угоді двоє близьких людей зможуть врегулювати питання майна, спадку і соціальних прав. В першу чергу, завдяки законопроєкту, свої стосунки зможуть оформити люди з ЛГБТ-спільноти. Втім, така угода може бути корисною не лише тим, хто перебуває в романтичних стосунках, говорить Ростислав Мілевський, правозахисник та керівник благодійного фонду «Гендер-Зет». Наприклад, дві людини поважного віку, дві жінки поважного віку, їхні чоловіки вже померли, діти роз'їхалися, або це життя всяке буває, діти теж, можливо, померли. Вони живуть разом, бо це зручніше, так можна доглядати одна за одною. Іншу квартиру, наприклад, вони здають в оренду. І по факту на цьому етапі ці дві жінки, вони одна для одної найдорожчі і найближчі родичі. І от цивільне партнерство, якщо його оформити, дозволить цим двом жінкам розпоряджатися тілом у разі смерті або отримати спадок. Правозахисник констатує, тема цивільного партнерства набирає дедалі більшої актуальності через зростання кількості камінг-аутів серед військових. Чимало ЛГБТІК військових захищають державу на фронті, втім мають нерівні права і досі потерпають від дискримінації. Серед них Олександр Жуган. Чоловік боронить країну з початку повномасштабного вторгнення. Проживаючи з партнером більше 8 років, ми все ще одне одному чужі люди, хоча у нас є майно, яке ми наживали спільно. І якщо, наприклад, мене уб'ють на війні або мого партнера уб'ють на війні, то хто отримує виплати? Вибачте, це дуже цинічно і прагматично звучить, але в такому випадку мій партнер абсолютно не захищений. І мало того, що його не допустять в реанімацію, що він не зможе розпоряджатися моїм тілом. Військовий каже, суспільна думка поступово, але трансформується. У підтвердження соцопитування Київського міжнародного інституту соціології свідчить, що 58% опитуваних вважають, що люди з числа ЛГБТ повинні мати однакові права, як і решта громадян України. Натомість 20% вважають навпаки. 56% заявили, що ЛГБТ-люди можуть реєструвати свої сімейні стосунки у формі цивільного партнерства. Не погодилися з цим 24%. 44% респондентів підтримують право одностатевих партнерів на укладання традиційного шлюбу. Проти виступило 36% опитуваних. Одностайної думки стосовно цивільного партнерства не мають і кропивничани. Я думаю, що заперечувати це не потрібно. Мені здається, це треба час для цього. Час, щоб люди зрозуміли, що це потреба фізіологічна. І це насильство над людиною, коли її заперечують в цьому. Важко сказати, чи готове суспільство. Я думаю, що треба пару підзаконних актів прийняти, щоб воно було готове. Ну, а морально це ж особисте діло кожного. Хто хоче якимись одностатевими шлюбами користуватися, хай користуються, це їхнє право. Я до цього ставлюся негативно, так як ми православна країна, і як зараз дуже у Верховній Раді треба, щоб приймали закони для людей. Хай реєструють, я не проти. Це ми ж хочемо в Європу. То хай реєструється, кожна людина має на це право, і ніхто мені особисто ніхто заважати не буде цим. При Совєтському Союзі це було нереально. Зараз ми всі нормальні люди, і я думаю, чому б ні? Я не проти. Я вважаю, якщо люди вважають свої права узаконити, то я думаю, що це можливо, тому що в Європі це нормальні шлюби. Закон про цивільне партнерство в Україні можуть прийняти уже протягом 2023 року. Подібними угодами вже користуються громадяни 28 країн світу.